Zipelor Spray втамує горло у дітей, а для дорослих Zipelor Forte. Всім привіт, це твій день. Повернулася Тимур Мірошниченко, Стася Ровінська. Слухайте, ну і тема, яка, дівчата, нас з вами стосується, тому що до Нового року залишилося зовсім небагато часу. 18 днів. Ну і, звісно ж, хочеться зробити усе, аби бути найкрасивішою. Наростити волосся, наростити собі вії, макіяж, зачіска. Але сьогодні говоримо саме про нарощування волосся. І як не нашкодити собі. Будемо розбиратися в студії твого дня з дерматологом-трихологом Євгеном Риболовим. Пане Євген, вітаємо вас. Тож давайте одразу підключимо до нашої розмови героїню, яка у нас є. Це Міла Маланчук. Давайте подивимося. Експерименти із зовнішністю, які дорого коштують. Я могла б залишитися без волосся просто. Мілі 27. Вона блогерка і активно ділиться з підписниками б'юті-порадами. Та нещодавно порада знадобилась Мілі. Я вирішила вже не вперше наростити собі волосся. У результаті дівчина не сумнівалась. Пішла до майстрині, у якої 5 років тому вже робила таку процедуру. Та чудовим результат був лише одну добу. На слідуючий день я виходжу до подруги своєї, а вона каже: «Ой, давай я подивлюся, що там тобі зробили», бо вона собі хотіла наростити волосся також. І вона просто мені ззаді бере потилицю, отак піднімає волосся і каже: «Міла, що це за жах?» Капсули були важкі і воскові, та плавились просто на волосі. І за цей жах Міла віддала $300. Коли ж попросила, щоб їй переробили все чи повернули гроші, у салоні відмовили та не визнали свою провину. Як виявилось, техніка, у якій працювала майстриня Міли, насправді вже застаріла. Це дуже стара техніка, її використовували, ну, не знаю, лет, мабуть, 10-12 назад. І дуже розтягнуті длинні капсули. От то, що близько корню, виходить велика нагрузка на волосся, і за пару так днів, ночей дівчинка може залишитися без цих половину своїх волос. Аби уникнути таких випадків, як у Міли, юристи радять укладати з салоном договір. У документі повинні бути зазначені процедури та матеріали. У разі проблеми це і буде доказом у суді. Пане Євгене, часто до вас звертаються з такими проблемами після нарощування волос? Ну, саме з такою волосся. Проблемою, на радість, не часто. До мене більше звертаються люди просто з випадінням волосся, за зміною якості волосся. Тому що, по-перше, до того, як волосся вже почало випадати, жінки і чоловіки помічають зміну його характеристик. Зазвичай це стончення волосся. Але зараз я мав декілька пацієнтів, десь приблизно у лютому місяці, перепрошую, у листопаді, з такими проблемами щодо нарощення волосся. Чи можна нарощувати волосся? Так. Але я б виразився так, що деяка група людей, я б не радив спочатку нарощувати. Давайте про групу людей будемо обговорювати трохи пізніше. Давайте, ну, а зараз на конкретному прикладі, підключимо нашу героїню, нашу постраждалу Мілу Маланчук. Це вона блогерка, наша подруга. І вона зараз з нами на прямому зв'язку. Міло, привіт, чуєш нас? Розкажи про свою історію, чим закінчилася. Чим закінчилася ця історія, так? Волосся мені майстриня, в якої я спершу нарощувала, не переробила, гроші мені не повернула. Тому я знайшла іншого майстра в Хмельницькому, яка робить бездоганно просто свою роботу. І я звернулася до неї з проханням, щоб вона мені переробила, просто заново наростила волосся. І я з'їздила до неї, мені зробили ідеальну роботу. Ну і, в принципі, я зараз таки ходжу з тим волоссям. Правда, вже просто з хорошою саме роботою. А як з хорошим народом? От мені цікаво, що майстриня вже друга казала тобі про роботу першої своєї колеги. Всі були в шоці, просто в шоці, через те, що, от як сказала в сюжеті інша майстер, що ця техніка застаріла, і неї дійсно нарощували дуже багато років тому. І зараз вона от такому типу волосся, як в мене, це навіть трихолог може підтвердити, в мене волосся дуже тонке саме по собі, воно б мені нашкодило, просто воно під мій тип волосся, воно мені просто не підходить. І я рахую, що майстер мене повинна була про це попередити, навіть не дивлячись на те, що я в неї колись обслуговувалась. Ну, це було б чесно. Ну так, так виявилося, що вона просто на тобі нормально заробила, так? Експериментувала. Так. Так, а якому... Тому, ну,
Зараз в якому стані твоє волосся? Воно вже нормально? Моє волосся не скажу, бо, ну, взагалі, типу, візуально, ну, да, я задоволена, але вже в якому стані моє рідне волосся, я буду бачити після того, як мені там зроблять корекцію, да, або після того, як я його взагалі знімлю. Ну, в принципі, з тією технікою, яку мені наростили зараз, то вона мені не відчувається взагалі на голові, воно легко носиться, він легкий в догляді. В принципі, тому я думаю, що в мене немає зараз якогось обтяження на моє рідне волосся. Тобто мені комфортно в порівнянні з тими капсулами, які мені зробили перші. Міло, залишайся з нами. Будемо зараз обговорювати це питання з лікарем. Пане Євгене, от скажіть, ви казали, що є групи людей, кому не можна нарощувати волосся. Чи потрібно перед тим, як іти нарощувати, піти до трихолога, наприклад? Я б радив. І, по-перше, що б хотів сказати, або зробити такий алгоритм, тому що зараз перед Новим роком дуже багато жінок приходять в б'юті-індустрію для того, щоб покращити себе і стати надзвичайною, найвиразнішою перед Новим роком. Отже, по-перше, досвідчений майстер. Зараз дуже багато платформ відкривається. І, до речі, 1 грудня був дуже великий конгрес між трихологами та перукарями, майстрами б'юті-індустрії щодо догляду за волоссям. Тобто є такі платформи, де йде навчання. Що, де, кому можна, що, де, кому не потрібно, як це зробити колаборативно, для того, щоб не було, на жаль, таких наслідків. От давайте, кому не можна? Отже, кому не можна. Якщо волосся потоншується, якщо воно більше випадає, зазвичай людина бачить, чи не просто там кожного дня декілька частин волосся в нас випадає, то є нормально, воно замінюється. Якщо людина помічає, а це зазвичай жінки, тому що волосся довге, воно важче, ніж чоловіків. І більше видно його. І вони цим хизуються, користуються. Отже, якщо воно більше починає випадати, не раджу нарощувати, тому що то буде навантаження на зв'язувальний апарат волосся, воно посипеться потім. Все, що ми маємо, ті скарги, які людина приходить, то вже відбулося спочатку. Тобто цей період, початок якоїсь зміни і те, що ми вже бачимо, або людина скаржиться, це може бути 3-6 місяців або декілька років. По-друге, якщо волосся пористе, якщо дуже часто воно фарбувалося, воно буде зневоднене, і будь-яке навантаження буде приводити до таких наслідків. Якщо робити таку стару техніку, коли великі капсули, або є стара техніка стрічкова, вона також може підходити до кожного типу волосся, є свої методики, які використовують інколи, коли волосся буде крупніше, наприклад, товще, да? Це зазвичай темне волосся за кольором, тому що чим світліше волосся, воно тонше з природного знаку. Це генетично закладено. Якщо волосся товше, то можна накласти більш щільну капсулу. Якщо воно тоненьке, чутливе волосся, можна робити мікрокапсули. І майстер, досвідчений майстер, це знає. І як зазначив Тимур, потрібно, ну, я в своїх консультаціях завжди пояснюю пацієнтам, що відбувається, від чого відбувається. І від того відштовхуємося. Це об'єктивно, і це, як сказав Тимур, правдиво буде. Тобто майстер повинен попередити людину, подивившись, помацати ці волосся. Зараз дуже багато салонів і перукарських кабінетів мають камери трихологічні, наприклад, які можна подивитися структуру волосся, чи кутикулярний поверхневий шар нормальний чи не пошкоджений, і від того відштовхуватися. Декілька разів до мене зверталися пацієнтки, яким радив майстер прийти до трихолога, підживити це волосся, подивитися, що відбувається внутрішньо. Давайте ви розкажете нам, що треба зробити перед цим за коротку мить. Дочка. Будь ласка. Давайте нажихали вже дівчат, що не можна нарощувати, якщо ні, там... Можна. Я маю на увазі дівчата, які, наприклад, там фарбували дуже часто волосся тонке. Вони є проблем. Але можна. Чи можна, наприклад, підлікувати перед так. тим, як нарощувати? Краще зробити так. По-перше, не тільки підлікувати, є дуже багато засобів для зовнішнього догляду за волоссям, і воно має значення. І користуючись нагодою, майстер мав сказати Людмилі, що після нарощування волосся є окремі засоби за догляду волоссям, що нарощується. Тому що зазвичай засоби, вони будуть розшировувати цю мікрокапсулу, і ефект не буде такий тривалий. Майстер повинен про це сказати. Потрібно оглянути шкіру, потрібно подивитися на це волосся. Не робити капсулу дуже близько до прикорневої ділянці, тому що йде тракційний ефект. От як сказала наша майстер в ефірі, можна за декілька днів, ну за декілька днів не буде такого ефекту, а за деякий час може бути витягування волосся з волосяної цибулинки, страждає увесь зв'язувальний апарат, і потім дійсно там буде прорідження волосся, яке можна відновлювати, наприклад, пересадкою, можна робити. Але це зовсім інша історія. Але це зовсім інша, по-перше, історія, це обстеження, це інші гроші.
і навіщо їх витрачати, якщо можна зробити нормальний догляд, нормальний погляд на цю шкіру і не робити людині проблеми заздалегідь. А є категорія людей, скажімо, кому взагалі заборонено це робити? Нарощувати волосся? Я б сказав, що дуже рідко таке зустрічається. Якщо це перехворівче, якщо дуже слабке волосся, от ви бачите, воно дуже рідке. Є такий діагноз – синдром короткого анагену, коли волосся дуже повільно зростає, ці люди відмічають його з дитинства. Я б не радив взагалі, ну їх дуже мало, цих людей. Це дуже рідкий синдром, який зустрічається. От там, якщо волосся підкріпити, оздоровити, то можна деяку частину нарощувати. Чому? Тому що можна використовувати зазвичай один до одного або трошки менше, а якщо волосся міцне, то можна один до двох. Тобто та прядка, на яку нарощуємо, можна брати трошки більше або трошки менше. Якщо людина, перепрошую, дві секунди договорю, якщо людина хоче під якесь свято, жінка хоче виглядати добре, то чому ні? Питання можна, але треба знати, що потрібно зробити до, робити, саме так, і що після. Так, давайте такий, знаєте, загальний алгоритм підіб'ємо. Значить, перед тим, як ви хочете йти, зробити собі там красиву зачіску, наростити волосся, вам спершу все ж таки в ідеалі прийти до трихолога, так? Або до досвідченого майстра. Або хоча б до досвідченого, ну як зрозуміти, що досвідчений майстер, так? Він пояснить, добрий майстер, він не буде ризикувати своїм ім'ям, як сталося в тому салоні. Він подивиться і скаже: перепрошую, пані, я це зроблю за місяць. Перепрошую, давайте ми, так, будь ласка, давайте ми зробимо тут догляд за волоссям, підійдіть до лікаря, хай він подивиться, хай переговорить з вами, якісь там дефіцитні стани, якщо у вас є, якщо він досвідчений, він розуміє на структурі волосся, що відбувається. І від того можна відштовхуватися. От зараз 18 днів до Нового року, так? Якщо прямо зараз взятися, то, в принципі, перед Новим роком можна в середньому встигнути. Так? Можна нарощувати, дивлячись на волосся, але давати пораду щодо засобів за доглядом і рекомендувати доглядати за волоссям вже те, на яке нарощене. Таке також відбувається. А, до речі, вже коли наростили волосся, чи змінюється догляд за шкірою так, голови? Так, я про це і кажу. Так, так. Інші засоби рекомендуються для того, щоб був триваліший ефект. Ну, тобто, ще дуже важливий момент, що це просто неодноразова процедура, ви її зробили, так, і все, можна забути. Ні, це потрібно до неї і готуватися, і доглядати після. Тобто, це якщо просто зробити і нічого не робити з порад майстра, то ефект не буде такий триваліший, тому людина буде витрачати гроші і потім прийде з проблемою. Як до трихологу вже, так і до перукаря, до майстра на нарощування. До перукаря вже з претензією, так? Так. А з проблемою все ж таки до трихолога. Ну, коротше кажучи, бачите, треба з розумом підходити до цієї справи. Можна робити, цієї але справи. З розумом. Так, все правильно. Так, дякуємо вам. Будь ласка. З нами був дерматолог-трихолог Євген Риболов. Дівчата, ну я хочу сказати, що ми будемо продовжувати обговорювати б'юті-процедури і вже завтра на цьому тижні будемо обговорювати нарощування вії, перманентний макіяж, ще щось так. Якщо у вас є історії, пов'язані, наприклад, з нарощуванням або з ламінуванням вій, якісь епік-фейли так само, надсилайте нам ваші історії, будемо розповідати їх вже завтра.